Повторимо з тобою вже відомий нам матеріал та вивчимо новий. Отже, повторюємо місяці року, такі як березень, квітень і травень, тобто весняні місяці. Отже, березень англійською мовою ми скажемо March – March. квітень, April, April і травень May. May. Отже, ще раз, March – березень, April квітень. May травень. Тепер будуємо простенькі речення. Давай скажемо Зараз березень. It is much now. It is much now. Заперечимо, скажемо, зараз не квітень. It is not April now. It is not April now. І запитаємо. Чи зараз травень? Is it may now? Is it may now? Ми повторили з тобою вже відомий нам матеріал. Тепер будуємо більш складні речення з весняними місяцями. Давай скажемо: Свята минулого березня були чудові. Свята минулого березня були чудові. Нагадую незнайомі слова. Свята ми перекладемо як Holidays. Минулого березня Last March. Чудові great. Отже, last holidays in march were great. Last holidays in march were great. Свята минулого березня були чудові. Наступне речення, яке треба перекласти. Себастіан подорожує кожного квітня. Себастіан подорожує кожного квітня. Подорожує слово travel – Перекладемо його як «travel» – кожного квітня every April. Отже, Sebastian travels every April. «Себастіан подорожує кожного квітня. Тепер давай заперечимо і скажемо таке речення: Себастіан не подорожує кожного травня. Не подорожує кожного травня. Будь уважним. Sebastian does not travel every May. Sebastian does not travel every May. І давай запитаємо. Sebastian подорожує кожного березня. Sebastian Sebastian подорожує кожного березня. Does Does travel travel every March? Does Sebastian travel every March? March? Отже, ми з тобою повторили вже відомий нам матеріал та вивчили новий.